Доброго ранку, мирного ранку всім, хто починає цю п'ятницю разом із нами. Це «Ранок вдома» і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрьський. Ну, а прокидатися в доброму гуморі нам допомагає маестро Костянтин Драгульов. А не залишитися голодними – кулінарний експерт Чаба Бакош. Ох, сьогодні, як і завжди, буде дуже смачно, атмосферно, затишно та яскраво. Власне, як і має бути. Чекаємо, коли кожен українець, що поїхав, рятуючись від війни, повернеться додому. Чекаємо та наближаємо цей момент, хто як може. І сьогодні герої нашого етеру – незламні і невгамовні українці, котрі знаходять своє місце в будь-якій країні світу. А також іноземці, що невтомно підтримують Україну у боротьбі. Отже, попереду багато цікавого, тож не гаймо часу і вперед! На календарі 30 вересня. Сьогодні в нашій країні відзначають День усиновлення дітей. Зрозуміло, що внаслідок повномасштабної війни кількість українських дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, значно зросла. Гарна новина полягає в тому, що в умовах воєнного стану громадяни України та іноземці все ще можуть допомогти дітям, всиновивши їх. Крім того, уряд продовжує вживати заходів, аби оптимізувати процедуру всиновлення в нашій країні. Ми вже розповідали в нашому етері про процеси цифровізації, яка має значно спростити та пришвидшити бюрократичні процеси. Додамо, що усиновлення проводиться в тих регіонах, де немає воєнних дій і працюють державні органи влади України. І тільки щодо тих дітей, за якими є можливість встановити обставини життя батьків та інших родичів. Про інші міжнародні дні, свята та визначні події далі в нашій постійній рубриці «День в історії». Тридцятого вересня 1452 року в німецькому Майнці видали першу друковану книжку. Це була Біблія. Власним коштом її надрукував Йоганн Гутенберг. Над створенням книжки працювало близько 20 осіб. Її унікальність полягає у тому, що кольорові великі літери і малюнки були зроблені вручну. Загалом були зроблені 180 примірників, 49 з яких вціліли та зберігаються у провідних музеях і бібліотеках світу, а також у приватних колекціях. До речі, саме з Біблії Гутенберга розпочалося друкування в Європі, а лишень одна сторінка раритету коштує дорожче за розкішний автомобіль. Сьогодні день народження Валентина Сильвестрова, одного з найвідоміших українських композиторів. Він є автором таких творів, як «Тріада», «Спектри», «Елегія». Роботи Сильвестрова звучать у фільмах видатних режисерів, зокрема Кіри Муратової та Франсуа Озона. Талант маестро неодноразово відзначався престижними міжнародними і національними нагородами, серед яких і премія «Гаудеамус». Щороку 30 вересня в Україні відзначається День усиновлення. Його мета – підтримка розвитку національного усиновлення. Відповідно до Конвенції ООН про права дитини, всі діти мають право жити і виховуватися в сім'ї. Через військову агресію Росії проти України багато дітей втратили батьків. У межах загальнонаціональної програми «Дитина не сама» більше як 1000 українців вже пройшли спеціальне навчання і тепер можуть прийняти дитину, котра залишилась без батьківського піклування. Долучитися до програми мають можливість українські родини, а також міжнародні організації, які хочуть прихистити дитину з України. А яким буде 30 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.